19 січня об 11:00 на території Богородицької фортеці у селищі Шевченко відбудеться історико-етнографічне свято «Хрещення на Старій Самарі». Організатори зазначають, що захід – ще одна спроба привернути увагу дніпрян до історичної спадщини, що є у нас під боком. Святкування розділили, так би мовити, на два напрямки – релігійний і розважальний. Таким чином, кожен – і віруючий, і атеїст – зможе знайти для себе дозвілля. Тут і різноманітні майстер-класи, і козацькі розваги, і музична програма від дніпровських колективів, і навіть святкові вистави, і, звісно, купання в ополонці. Я думаю, що ця подія, вона поєднує в собі дві речі. По-перше, це, звичайно, відпочинок наших містян. Відпочинок людей, які живуть на асфальті і вийдуть на природу. Сніг, ліс, там лісосмуга справді, як ліс, так? Прекрасні краєвиди, Самара, святковий настрій. З іншого боку, буде ознайомлення з традиціями, нашого народу, які, будемо відвертими, капітально позабуті. Виявляється, що все це можна, виявляється, що все це в традиціях і церкви, ми нічого не порушуємо, і люди повинні, звичайно, особливо в ці свята, от, які дійсно є веселі і пов'язані із народженням, тут якраз ми нічого не порушуємо і можемо розважатись. І ще, що ми хотіли сказати, що не дивлячись на те, що в цьому році тепло і, можливо, ми не зможемо провести свято на кризі, ми все-таки вважаємо, що це можливо.